Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час, ідучи звідтіля, Ісус побачив мимохід чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той встав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, і посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, Ісус озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Сьогоднішнє Євангеліє є особливим, тому що розповідає нам про покликання того, хто є автором цієї Євангелії, яку ми зараз читаємо в церкві від зіслання Святого Духа. Євангелії, яка розповідає про те, що означає бути спільнотою, церквою Ісуса Христа. Є цікаво, що навернений Матей, який є митником, який збирає податок, який є свого роду також і колаборантом, тому що співпрацює із римлянами, це для них збирає податок. Чуючи слова Ісуса Христа, залишає свою професію, можемо сказати, відмовляється від своєї дотеперішньої історії і відкривається на нову, яка є перед ним. Він ще не знає, що його чекатиме, не знає, яка буде доля учителя. Але на заклик Ісуса «Ходи за мною» залишає все і йде за ним. Тому що відчуває в його слові, що немає осуду, і також відчуває, що скоро Ісус його кличе, означає, що має для нього якусь особливу пропозицію, якої він ще не розуміє і не очікує, і не може усвідомити. І цією особливістю цієї пропозиції, звісно, є те, що Ісус є в його домі, Ісус сидить разом поруч із митарями і грішниками. Можемо сказати, з тими друзями, з якими Матей дружив. Його друзі стали в якийсь спосіб друзями Ісуса. Знайшлися за одним столом. Але цікаво є, що за тим самим столом є також і фарисеї. Ті, котрі так докладно зберігають заповіді, так докладно, власне, йдуть на компроміси із владою, хоча залишаються вірні своїм ідеалам, своїм цінностям, закону Мойсея. Але шукали, власне, цієї, можемо сказати, середини між тим, щоб залишитися юдеєм, правовірним, але також мати, тобто співпрацювати або не творити якогось розколу між тими, хто в той час панував в обіцяній землі. І вони також є при цьому столі. І справді дивним є їхнє запитання, чому до учнів, чому ваш учитель сидить і їсть разом з грішниками і з митарями. Тобто, на їхню думку, Ісус мав би сісти по їхній стороні, тобто світ ділиться на тих, які співпрацюють з владою, на тих, які є правовірні, і на ті, котрі є грішники. Ісус обирає сторону не тих, щоб сісти біля правовірних, але обирає сторону тих, які не знають Бога, а ті, які потребують Його милосердя. Саме такими є слова Ісуса із пророка Осії, цитуючи пророка Осії: «Милосердя хочу, а не жертви». І це милосердя, яке розбивало і розбило серце Матея, і це саме милосердя розбивало і розбиває серце кожного грішника сьогодні.
Господи Ісусе. Дякуємо Тобі, що Ти і нас покликав, кожного у нашій порі і годині. Дякуємо Тобі, що Ти до нас також застосував милосердя, споглянув з милосердям і покликав. Дякуємо Тобі, що не перестаєш глядіти на нас милостиво. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.